Сьогодні готуємо хрусткі та соковиті чебуреки. Для начинки готую фарш в таких пропорціях. На 1 кг м'яса додаю 300 г сала, 300 г цибулі, сіль, чорний перець та пів склянки холодної води. І добре все перемішую. Тісто готую заварне, з ним зручно працювати, воно не липне до рук і до поверхні. Для тіста на 8 чебуреків потрібно до 250 грамів борошна, додати дрібку солі, 3 столові ложки рафінованої олії, 120 мл крутого окропа і почати вимішувати. Коли маса трохи охолоне, додати 15 грамів горілки та місити 10-15 хвилин до гладкості. Тісто ріжу на шматочки вагою в 50 грамів та роблю кульки. Потім кожну кульку розкатую та викладаю фарш за допомогою виделки, формую чебурек. Сформовані чебуреки треба одразу смажити або прибрати до морозилки. Дівчата, це нереально смачно. Такі хрусткі та соковиті чебуреки ви не купите в жодному магазині. Готуйте впрок, заморожуйте, а потім тільки діставайте та смажте. А з залишки фаршу я приготувала котлети.